Вечір добрий. Понеділок, 7 грудня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколая» пропонує власний об'єктивний погляд на події першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Вітаю вас і про головне насамперед стисло. Майже 350 строковиків 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України урочисто присягнули на вірність українському народові. Миколая почали патрулювати нові поліцейські. Ремонт автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпропетровську обговорювали у Баштанці. Ну, а тепер про це та інше більше. 346 строковиків 198-го навчального центру військово-морських сил Збройних сил України урочисто присягнули на вірність українському народові. Ритуал провели на центральній площі Миколаєва біля меморіального комплексу «Героям-маршанцям». Я, калашник Андрій Горов, вступаю на військову службу, урочисто присягаю українському народу. Подивитися на військових моряків прийшли з півтисячі містян. З важливим кроком у житті молодих воїнів вітають рідні та старші побратими. Це майбутнє нашої України. Це наші майбутні захисники. Це новітня армія, це новітній флот. Це зовсім інші люди. Вони свідомі, вони наші майбутні герої. Благословляю сина свого на службу, щоб захищав вітчизну і батьків, і було мирне небо над головою. Слава! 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 Тим часом ордери на нові квартири отримали сьогодні військовослужбовці Миколаївського гарнізону. Вже незабаром на весілля справлятимуть 9 родин учасників антитерористичної операції. Поміняв 7 квартир, тепер я сподіваюся, вже в'їду в свою. А що це за квартира, де, в якому районі? Ця квартира? Да. Корабельний район, возле спорткомплексу плавательних басейнів в Адалії. Угу. А одна двокімнатна? Двокімнатна квартира на 9-му поверсі, з красивим видом. Серед тих, хто отримав житло, дружини загиблих в зоні АТО, прапорщика Збройних сил України Сергія Іванцова та капітана 3-го рангу Юрія Загребельного. Кошти на придбання квартир виділило Міністерство оборони України. Вчора за участі президента України в Київському гарнізоні було вручено 110 квартир для військовослужбовців Збройних сил. І повторюсь, за дорученням президента і міністра оборони ми таку роботу будемо продовжувати і надалі. І дуже дякуємо місцевим адміністраціям, органам місцевого самоврядування за сприяння в закупівлі житла, в будівництві нового житла, в відновленні пунктів постійної дислокації тих бригад, які руйнувались протягом 23 років, а зараз відновлюються разом з усіма Збройними силами. Дуже приємно відмітити, що процес забезпечення житлом військовослужбовців і сімей загиблих військовослужбовців не зупинився, він триває, і хотілося б дуже вірити, що наступного року ми продовжимо цю практику. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. 484 співробітника патрульної служби Миколаєва прийняли присягу на вірність Україні поблизу обласного палацу культури. На присягу прибула і голова Національної поліції України Хатія Деконоїдзе. Подивитися на нових поліцейських з'їхалося чи не все місто, адже від сьогодні за спокій на вулицях Миколаєва та порядок на автошляхах відповідають майже пів тисячі новоспечених силовиків. Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини. Тепер вже справжній поліцейський 30-річний Євген Візломцев приймає вітання від найрідніших людей – дружини та маленької доньки. Чоловік воював на Сході, а коли після ротації повернувся додому, надіслав заявку до нової поліції. Я пишаюся тим, що в Україні стається така реформа, і сподіваюся, що це все буде на краще. Я хочу побажати своєму коханому чоловіку сил, мужності і здоров'я. Серед нових поліцейських кожен десятий – це учасник АТО. Понад 80% мають вищу освіту. Це колишні перекладачі, інженери, програмісти, журналісти, медики, фінансисти, військові. Є і двоє священників, причому один із них – командир роти. Поздравляю всіх, що сьогодні вот эти замечательные люди полицейские вышли на улицу. Это первый ветер реформ, как я сказала, и нас ждет очень-очень хорошее приключение. Я в этом уверена. Я маю дуже великі сподівання, що нові полісмени зроблять так, що миколаївці будуть горді, що їх охороняють такі люди з такою високою честю.
Всі нові патрульні поліцейські пройшли спеціальні курси, де їх навчали кращі інструктори України, Канади та США. Відтак мають навички тактичної підготовки та користування зброєю. Мы очень долго к этому шли, и отбор был предварительно очень долгий. И на самом деле ты никогда не знаешь, ты прошел следующий тур, не прошел. Ну а потом 2 месяца обучения, были классность, почувствовал себя настоящим студентом. Після урочистостей поліцейські приступили до виконання своїх службових обов'язків. 45 нарядів вже вийшли на патрулювання вулиць Миколаєва. Я хочу, щоб моя дитина жила в спокійному місті. В спокійному місті будемо робити, що від нас залежить. В неділю в будинку вчителя з нагоди Дня Збройних сил України відбувся концерт. Зі святом вітали легендарних десантників аеромобільної бригади. Вояків 79-ї окремої аеромобільної бригади з Днем Збройних сил України вітали переможці конкурсу української патріотичної пісні «Червона калина». В Миколаївській області він проводиться вже 19 років поспіль. Наймолодшому учаснику заходу виповнилось 7 років, а найстаршому – 21. Ці діти та молодь є постійними учасниками творчого змагання. З огляду на вік конкурсантів, цьогоріч «Червона калина» проходила у 2 номінаціях – старша вікова група і молодша вікова група. Це і великі колективи, там по 10, по 15 осіб, це і тріо, дуети, і солісти. І я думаю, що відроджується українську патріотичну пісню, ми відроджуємо нашу Україну. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Питання ремонту автодороги державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ обговорювалось під час наради в Баштанці під керівництвом першого заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука. Робочі наради відбулись за участі 3 голів районів – Баштанського, Казанківського і Новобузького, представників ініціативної групи, облавтодору і підрядних організацій. Вони обговорили план дій на найближчий тиждень, аби розпочати ремонт. Цю трасу Н-1 ми беремо сьогодні спільними усилиями, задачами, які поставимо перед собою, реалізувати цю програму для можливості проїзду. Траса Н-11 є однією з найбільш проблемних в Україні. Напрямок Миколаїв-Кривий Ріг, який пролягає через Баштанку, Новий Буг і Казанку, непридатний для експлуатації через відсутність дорожнього покриття. Денег ні копійки нет. Но, понимаю, знаю, важливий запрос, значить, ми розуміємо на себе відповідальне рішення – робити дорогу. Вот то, что нам в перспективе деньги могут быть дадут. Какая перспектива получения денег, сложно сказать. У ході наради Микола Романчук також повідомив про те, що із займаної посади звільнений начальник служби автомобільних доріг у Миколаївській області Валерій Блошенко. А вже з понеділка до виконання обов'язків приступить новий очільник. Є наказ агентства дорог України, подписано руководителем об освобождении от занимаемой должности Блошенко Валерия Ивановича по статье 36 за сгоду сторон с 4.12.2015 года. Есть наказ о назначении на эту должность нового руководителя службы автомобильных дорог в Николаевской области Антощук Александра Леонидовича. Нагадаємо, що в жовтні цього року про критичний стан автодороги було поінформовано президента Петра Порошенка, і Кабмін виділив 52 мільйони гривень для її ремонту. Однак кошти в область досі не надійшли. Ремонтні роботи виконуватимуть у борг. До 20 ноября нічого не було зроблено. Після цього обіцяння. Тобто президент пообіцяв, але нічого не відбувалося, на жаль. Деньги так автоматически у нас в стране не, после даже обещания президента не выделяются. Поэтому я начал заниматься, начал писать письма. В итоге мы нашли источник 52 миллиона гривен. Нардеп пообіцяв посприяти, аби ці кошти до кінця року все ж надійшли в область. Чи навесні поточного року при Баштанській райдержадміністрації було створено ініціативну групу, до якої увійшли підприємці, перевізники та інші представники цієї громади. Зібравши необхідні кошти і матеріали, було відремонтовано частину дорожнього полотна у напрямку Баштанка-Миколаїв. Але ділянка дороги між Виноградівкою і Мар'янівкою залишились без ремонту. Ця ініціатива, яка була започаткована в квітні місяці нашою ініціативною групою, дасть можливість залучити кошти завдяки народному депутату Вадатурському Андрію Олексійовичу
який має підтримку від президента, і залучимо все-таки ці 52 мільйони коштів, і відремонтуємо, зробимо ремонт цієї дороги з перспективою, що в 2016 році все-таки держава виділить кошти на капітальний ремонт цієї дороги. Територію Казанківського району проходить 33 кілометри дороги Н-11. Спільними зусиллями її частину було відновлено. У поганому стані є напрямок дороги від Казанки до Кривого Рогу. В квітні місяці цього року ми зробили ямковий ремонт за допомогою техніки служби автомобільних доріг, облавтодору, і за допомогою наших представників бізнесу, фермерів, вони нам допомогли пальним, і ми 11 кілометрів цієї дороги ми зробили. Найбільш проблемна ділянка дороги – Баштанка-Новий Буг. Ремонтні роботи проводитимуть з використанням щебеневих сумішей для заміни основи покриття. Дорога між Новим Бугом і Баштанки взагалі не існує, майже. Майже на 90% вона знищена. На даний момент ми зустрічаємо техніку, яка приходить з сусідніх районів. Зараз прийшов екскаватор з Миколаєва. Працює два крази, вже почали возити щебінь. Також будуть йти в сторону Нового Буга Казанки. Про капітальний ремонт з використанням асфальту наразі не йдеться. У першу чергу працюватимуть над відновленням найбільш проблемних ділянок. Загалом для капремонту цієї автодороги необхідно 2,5 мільярда гривень. А в цілому в Україні для ремонту доріг на наступний рік з держбюджету планують виділити 3 мільярда гривень. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Хто посяде крісло секретаря Миколаївської міської ради? Які є проблеми з міським бюджетом та чи готове наше місто до зими? Відповіді на ці та інші запитання надав на прес-конференції миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Прес-конференція проходила під назвою «Перші кроки Миколаївської міської влади». Одна з ключових тем – це кадрові питання. Олександр Сінкевич пояснив, що на посаду секретаря «Самопоміч» рекомендувала В'ячеслава Опанасенка. За його словами, «Наш край» не висував кандидатуру, а в БПП тільки сьогодні на засіданні фракції обговорюватимуть це питання. Що ж стосується першого заступника міського голови, то на цю посаду претендують троє кандидатів, і це не миколаївці. Ко мне на данный момент в качестве самовысувания там, или совета не приходило ни одного кандидата на должность первого заместителя из города Николаева. Поэтому если есть такие люди, опять же говорю, это должен быть человек, который бы был профессионалом. Олександр Сінкевич констатував, що Миколаїв має проблеми з бюджетом, додавши, що швидше за все на першій сесії бюджет розглядати не будуть. Однак подібна ситуація спостерігається і в інших містах України. З бюджетом є проблеми глобальні, не нашого, не місцевого рівня. Це проблеми бюджетного кодексу і проблеми налогового кодексу. Ми не можемо збити, що ми отримаємо, да, предположити, і ми не можемо предположити, на що нам прийдеться тратити. На запитання щодо готовності міста до зими, миколаївський міський голова відповів, що закупленої техніки з прибирання снігу не вистачатиме. Ми будемо привлекати техніку підприємств. Мною була проведена зустріч з руководителями підприємств, будівельних організацій, всіх підприємств, де є техніка. І на цій зустрічі я заручився їх підтримкою. Вони попросили мене, щоб ми на глав адміністрації роздали топливо, которые могли бы они получить в случае необходимости. Мы договорились, что город им компенсирует топливо, которое они потратят на время уборки. На завершення миколаївський міський голова анонсував відкриття стратегічної сесії у Миколаєві 24 січня. Її проведуть експерти громадянської платформи «Нова країна». А зміни структури виконавчої влади та всі пов'язані з цим кадрові питання, на думку міського очільника, розпочнуться у березні 2016 року. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Україна відзначає День місцевого самоврядування. З цього приводу в приміщенні міського палацу творчості учнів організували справжнє свято. Верховна Рада України затвердила свято ще у 1990 році, але тоді воно було встановлено на 25 листопада. Лише цьогоріч прийняли постанову про його відзначення у день затвердження законопроекту про органи місцевого самоврядування 7 грудня. Для новообраних представників місцевої влади це стало знаковим. Уже есть некоторые малые успехи, о них, я думаю, жители города могут узнать из средств массовой информации, как телевизионных, так и печатных, так и интернет-изданий. Впереди у нас огромная работа. Сегодня я хотел бы поздравить всех работников местного самоуправления с их профессиональным праздником и попросить их подготовиться к сложной, к
тяжелой работе, которая нам предстоит в ближайшее время. И надеюсь, что результаты этой работы ощутят на себе все николаевцы. Директора Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького Тетяну Тверду під час свята нагородили відзнакою за заслуги перед містом. Майже 40 років свого життя вона віддала бібліотекам. Представники влади впевнені, що вона зробила чи не найбільший внесок у розвиток міста. А серед її досягнень – впровадження програми електронного самоврядування у 30 бібліотеках міста. Саме вона допомагала шукати фінансування для встановлення необхідної техніки. Але не дивлячись на свою зайнятість у цьому напрямку, від основних обов'язків ніколи не відмовлялись. Професія бібліотекаря, на мій взгляд, мабуть, одна із кращих. Може, вона не зовсім високо оцінюється в обществі, але, тим не менше, це необикновенна можливість працювати з книгами, работать и быть, прикасаться ежедневно к духовным ценностям. Это работа, которая позволяет находиться в обществе интересных людей и обогащать себя каждый день. Також цього дня вручили грамоти та нагороди за внесок у розвиток міста 10 миколаївцям. Серед них політики, художники та вчителі. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. День святої Великомучениці Катерини – найбільше і найзнаменніше серед численних іменних жіночих свят українців. Свята Катерина є покровителькою студентів, філософів, проповідників та заступницею шлюбу та наречених. Свята Катерина на столиці Єгипту – Олександрії, в сім'ї правителя цього міста. Була надзвичайно гарна, розумна та освічена дівчина, та вже надто гонориста. Вона оголосила батькам, що згодиться вийти заміж лише за того, хто перевершить її не в знатності, красі чи багатстві, а в мудрості. Мати Катерини, таємна християнка, відправила доньку до свого духовного отця. Вислухавши Катерину, старець сказав, що знає такого юнака. Образ нареченого небесного породив у душі мудрої дівчини гаряче бажання побачити його. Дівчина приймає хрещення і активно пропагує християнську віру, дає обіцянку безшлюбності і стає христовою нареченою. За наказом імператора Максиміліана, який у той час прибув до Олександрії, її заарештували. Довго вмовляли відректися від Христа, порушити обіцянку і вийти заміж. Але Катерина відмовилась. Тоді її стали катувати. Били батогами, рвали її тіло гострими колесами. Але великомучениця не зрекла своєї віри, а тільки укріпилась у ній. До неї зійшов ангел з небес і зцілив її пошматоване тіло. Тоді мучителі у лютій ненависті відтяли Катерині голову. Великі страждання і твердість духу великомучениці Катерини навернули багатьох жителів Олександрії до християнства. Прийняли хрещення 200 воїнів, які на власні очі бачили тортури святої, а також цариця Августина, дружина імператора Максиміліана. Ми молились сьогодні великомученій Катерині, щоб вона стояла в престолі Божого, завжди возносила за нас молитви, щоб в нашому серці попадали добрі зерна, щоб вони провозносили віру, надіжду і любов. З цього дня, 7 грудня, у природі зазвичай починаються люті морози. В народі кажуть, як Катерина по воді, то Різдво по льоді. Якщо на Катерину холодно, то буде голодно. Від Катерини та на Андрія гадають на коханих. Дівчата ворожать на свою долю, вагітні жінки моляться про легкі пологи. Навіть парубки загадують на майбутніх жінок. Напередодні Катерини вони постили, щоб Бог послав їм добру та гарну дружину. Сподіваючись на допомогу святої Катерини, жіноцтво просило її про щасливий шлюб та злагоду в сім'ї. За народним повір'ям, на День святої Катерини незаміжні дівчата ламали вишневу гілочку та ставили її у воду. Якщо вона зацвіте до 14 січня, дівчина того року виходить заміж. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках святкування 150-ї річниці з дня народження настоятеля Української греко-католицької церкви митрополита Андрія Шептицького, видатного богослова, політичного та громадського діяча, миколаївські парафіяни організували концерт. В приміщенні Інституту післядипломної освіти виступали кращі гурти області та студенти столичної семінарії. Протягом року в області на честь ювілею митрополита Андрея Шептицького прочани церкви Пресвятої Богородиці проводили десятки найрізноманітніших заходів – молебні, хресні ходи, виставки. Адже миколаївці, впевнені організатори концерту, мають знати про цю постать. І не тільки завдяки його релігійній діяльності. Митрополит Андрей Шептицький ініціював відкриття в Україні шкіл, університетів та музеїв. Хочемо
для наших миколаївців відкрити постать самого митрополита Андрея, щоб наблизити його до людей, щоб вони могли його більше пізнати, почитати його культурні творчості, його напрацювання, і це вжити для сьогоднішнього вжитку, для добра народу. Протягом свого життя митрополит Андрій Шептицький видав десятки книг, друкувався у газетах. Намагався прибрати той розбрат, який панував у його народі через так звану просвітницьку роботу більшовиків. Метою свого життя вважав об'єднання України в єдину неподільну державу. Дякуючи своїм зусиллям і старанням, своїй підтримці, він зміг об'єднати довкола себе тих людей, які шукали підтримки, мужності і, звичайно, віри. Він один із небагатьох, хто захищав людей у роки Голодомору. І, власне, своєю доброчинністю він допомагав людям бути сильнішими. До участі у концерті запросили десятки гуртів Миколаївщини. Ще один ансамбль приїхав із Київської греко-католицької семінарії. Хлопці, які згодом самі почнуть правити службу, сприймають митрополита Андрея як святого. Митрополит дуже багато зробив як для церкви Київської греко-католицької, так і для українського народу взагалі. Тому ми хочемо зараз представити його на цій частині України, центральної, східної, південної, північної, тому що його не дарма називають великим незнаним, тому що це людина, яку знав свого часу весь світ, не тільки Україна, а радянська влада зробила все, щоб це ім'я затерти. Денис Іванов, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. В миколаївському будинку вчителя відбувся вечір пам'яті відомого українського співака Назарія Яремчука. Свого часу колектив, якому співав Назарій, назвали українським «Бітлз». Назарій Яремчук народився в простій родині у невеличкому селі Чернівецької області. З 1969 року юнак пов'язав своє життя з пісенною творчістю. Виступав вокалістом у дитячих ансамблях. Був лауреатом багатьох вокальних конкурсів. У 1987 році Назарію Яремчуку було присвоєно звання народного артиста України. Організатори пам'ятного концерту всі як один розповідають, що їх улюблена пісня відомого співака – це «Родина». Улюблена пісня – це «Родина», в якій він оспівує з любов'ю свою родину. Тут звучить такий заклик до твердої, міцної родини, як цілої України. Тому мені ця пісня подобається, я її люблю. Його пісні уславили наш український народ, піднесли на височинь українську пісню, бо коли звучить українська пісня, то і боги заслуховуються. Цьому році Назарію Яремчуку виповнилося б 64 роки. Миколаївський поет Дмитро Кремінь, який був особисто знайомий з відомим співаком, згадує його лише теплими словами. Свого часу Дмитро Кремінь написав вірш, присвячений Назарію Яремчуку. Голос був мені Яремчука, Соловія, генія, Назарія. Вирувала пристрасті, ріка, і відчув, і знову, що удар я. Той же голос, Боже, та ж мета. Назарій Яремчук помер у 1995 році від тяжкої тривалої хвороби. У 1996 році указом президента України співаку посмертно присуджено Державну премію України імені Тараса Шевченка. Завдяки артисту світ дізнався про милозвучність та красу української пісні. Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Створити оберіг власними руками та пустити зроблене на добру справу мали можливість учасники майстер-класу, де вчили робити ляльку-мотанку. Організаторами виступили Центр відродження ремесел Миколаївщини «Джерело» та Миколаївський міський палац культури та урочистих подій.
Одразу дві мети поставили собі організатори – зробити обереги на благодійний ярмарок і нагадати нам давні українські традиції лялькарства. Лялька-мотанка належить до так званих іграшок-примітивів, але національний колорит у одязі і, що найголовніше, функція оберега привертають до неї все більше уваги майстрів. Коли я перше побачила ляльку-мотанку з хрестом на обличчі, приблизно от як такі, як я робила, це був такий потяг душі. Вони неймовірні, вони казкові, вони мають таку чудову історію. Набір учасників здійснювався здебільшого через соціальні мережі. Прийшли люди різного віку, але об'єднує їх одне – бажання зробити оберег і не заховати його вдома, а віддати на добру справу. Це гарна акція, тому що буде ярмарок, на якому будуть вилучені кошти для дітей з дітбудинків. Ось. І нас зараз навчать, ми потім зробимо ще декілька ляльок, і все це піде до діточок в дитячі будинки. Це, по-перше, оберіг. У мене зараз син морпех, і він у мене під Маріуполем. І цим хлопцям передавали на фронт дуже багато різних оберігів. Я хочу теж зробити, йому передати. Ляльки, зроблені на цьому майстер-класі, також оберігатимуть миколаївців. Їх буде продано на благодійному ярмарку 19 грудня, на День Святого Миколая. А отримані за них кошти підуть у степівський будинок-інтернат. Так шанований дітьми святий і традиційна лялька-мотанка піклуватимуться про малюків. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими були події понеділка 7 грудня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я прощаюся з вами до завтра і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини, приємні враження і вдалі зустрічі. До побачення.